В Україні через загрозу спалаху коронавірусу було оголошено карантин. Проте у київському тролейбусному депо до цього цілком готові і вже третій тиждень обробляють транспорт спеціальними дезінфікуючими речовинами. На сьогоднішній день ми відмиваємо близько 400 тролейбусів, близько 700 автобусів і 300 трамвайних вагонів. Почали десь вже як два тижні. Спочатку це був один раз на день, зараз ми вже другий тиждень почали два рази на день. Мийка проводиться в три етапи. Це ззовні, всередині і потім ще третій етап – це саме дезінфікуючими засобами. На сьогоднішній день це вранці і ввечері. Якщо буде додаткова потреба, ще буде організована одна мийка на кінцевих зупинках. 10, на 10 літрів 3 грама розчину. Нам вистачає балона на 10 літрів, десь на 10 одиниць. Протираємо поручні, усі стекла, сидіння, між сидіннями протираємо гармошку, і у нас у відрі хлорка. Потім, коли ми вже протерлися, протираємо ще поли, того, що ну, треба, бо пиль там і взагалі. От. І заходить Ірина до нас і дезінфікує хлоросаном. Ми заходимо, наша бригада заходить з трьох чоловік, з тих бригад ми заходимо. Обробляємо тролейбус, миємо, тоді всі виходять, захожу я і обробляю хлоросаном. Поручні, непосередньо де контактують люди, в основному беруться ж за поручні. Thank you.